У понеділок, 24 липня, у селищі Тарас Ватячівського району на трасі Н-09 Мукачев-Рогатин обвалився автомобільний міст через річку Тересва. За офіційною інформацією, вантажівка із піском, яка їхала через міст, була перевантажена. У результаті вона провалилася. Окрім вантажівки, провалився також легковий автомобіль. У легковику було 5 людей. Внаслідок події постраждали 5 осіб, серед яких 2 дітей. Найскладніше травмування у жінки, у водійки легковика. За її життя та здоров'я зараз борються лікарі. Вона знаходиться в Тячівській районній лікарні. Щодо дітей, то значних ушкоджень вони не зазнали, однак знаходяться під наглядом медиків у тій самій лікарні. Щодо водія вантажівки, то він травмувань не зазнав, його стан здоров'я задовільний. Зранку на місці події вже працювали усі відповідні служби, головне завдання яких – забезпечити проїзд цією ділянкою. Я прибув на Тячівщину, можна сказати, перші години після того, як був зруйнований міст. Разом з правоохоронцями і дорожніми службами оглянули міст і провели термінову нараду, на якій чітко визначили 4 шляхи, як ми будемо вирішувати ці питання. Сьогодні залучено з Дрогобицького центру швидкого реагування автомобілі спеціалізовані, які можуть поставити понтон тимчасовий для переправки на протязі цієї доби вже легкового транспорту. Розглядається питання насипного мосту для проїзду важкого автотранспорту вагою до 10 тонн. З 2018 року штучна споруда перебувала в аварійному стані. З огляду на це нею було заборонено проїжджати транспортним засобом вагою понад 7 тонн. Відповідні знаки попереджали про це обабіч мосту. Згідно з даними Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, міст 24 липня завалився під рухом вантажівки із піском, яка важила 45 тонн, тобто перевищила вагу у 7 разів. Відкрите кримінальне провадження, я не можу коментувати хід слідства, відповідно це вже прокуратурою і правоохоронними органами буде надана кваліфікація і будуть там відповідні рішення прийматися в рамках досудового і потім вже судового засідання. За словами голови ОВА, про неналежний стан цього шляхопроводу було відомо давно. Його мали відремонтувати ще у 2021 році за програмою «Велике будівництво». У Закарпатській ОДА тоді повідомляли, що термін реконструкції мосту триватиме 2 роки. Є попередній проект, який до війни вартість якого складала 500 мільйонів гривень, в рамках якого повинен був збудуватися додатковий тимчасовий міст, а після цього повинен був цей міст, який зруйнований, пройти реконструкцію. Ми документи всі підготували на Міністерство інфраструктури та розвитку громад, направили і очікуємо зараз позитивне рішення Кабінету міністрів для того, щоб почати відповідно вже реконструкцію цього мосту. Наразі ж на засіданні ТЕБ та НС визначили головні шляхи вирішення проблеми із рухом транспорту у цій ділянці. Ми вирішили зробити попередньо за допомогою ДСНС ми ставимо спеціальну переправу. Паралельно ми вивчаємо питання щодо встановлення ще одної додаткового переїзду за рахунок труб і підсипки гравійно-піщаної суміші. Зараз відповідні спеціалісти на місці дивляться, наскільки це можливо встановити, тому що ми очікуємо протягом 2 днів підняття рівня річки десь на метр. І відповідно, якщо це буде не якісне і не таке ґрунтовне встановлення, то відповідно вода може знести цю переправу. Крім цього, відповідні дорожні служби проводять експертизу цього мосту і є технічне вирішення цього. Тобто, якщо опори надійні, а пошкоджена тільки одна секція, а інші секції можуть тримати, то відповідно там буде поставлена така металева спеціальна конструкція, яка дасть можливість проїзду легкових транспортних засобів саме через цей міст. Вантажні автомобілі все ж таки будуть їхати через об'їзд. Поки рух цією ділянкою паралізовано, увесь рух направлено об'їздом, який займає 35 кілометрів шляху. На даний момент транспорт рухається через село Нересниця, там також є міст, відповідно через дану річку, там організовані об'їзні шляхи, відповідно є там патрульна поліція, яка забезпечує правила дорожнього руху і безпеку громадян. Та місцеві кажуть, міст у Нересниці, куди зараз спрямовується увесь транспорт, також знаходиться не у найкращому стані та потребує додаткового обстеження. Ну погано дуже, то його там наліпили, там то наложили, що... Дуже погано. Але міст у жахливому стані. А коли в останній там ремонт проводився? Ну, я не пам'ятаю, мені 50 років, я не пам'ятаю, коли там був ремонт на тому мості. А чи є потреба? Звісно, що є. Потреба мусить бути. Дуже погано, вже дуже старий. Я думаю, що він вже так же саме скоро впаде, бо його треба вже починити.
А коли в останній проводився ремонт? Ти не пам'ятаєш? Ні, мене того ще не було. Ну, я не знаю в аварійному ціні, але він вже достатньо не служив своє. Якщо будуть уважно дивитися охорона, які йдуть грузи, то витримає. Якщо ні, значить так поламається, як і той, бо він старенький. Міст є невід'ємною частиною транспортного коридору області, який має виходи до кордону з чотирма країнами ЄС. Через нього пролягає шлях для жителів Рахівського та Тячівського районів до обласного центру Закарпаття та Мукачева. Наразі вжиті всі необхідні засоби для забезпечення проїздом у цьому напрямку.